На проведення капітального ремонту 6-го корпусу 11-ї лікарні на вулиці Воробйова з бюджету виділять 85 мільйонів гривень. Відповідний тендер вже опублікували на сайті державних закупівель «Прозоро». Як повідомляють представники управління капітального будівництва, у лікарні планують облаштувати 60 ліжок, встановити нову систему кондиціонування, сучасну протипожежну сигналізацію, вентиляцію та закупити нове обладнання. Нагадаю, це вже не перший ремонт в 11-й лікарні. Влітку тут відновили ще одне старе приміщення та відкрили прийомно-діагностичне відділення. Також капітально відремонтували крило гінекології та переливання крові. Зазначу, наразі до відкриття після ремонту готуються відділення і в інших лікарнях міста. Хочу нагадати, що в ближайші дні буде відкрите нове кардіологічне відділення у 10-й лікарні, таке ж кардіологічне відділення після ремонтних праць буде відкрите у нашій 11-й лікарні, є кардіологічне відділення у нашій 1-й лікарні. В Одесі сантехнік замурував двох котів і не дозволяв їх визволити. Подія сталася в будинку на Варненській, 25. Тварин знайшли місцеві, вони намагалися врятувати котів, залізли через підвал, в якому мешкає сантехнік, проте той не дозволяв зайти і погрожував розправою. Поліцейські, каже жінка, звернення ігнорували, а комунальники зняти решітку не дозволили. Рятувальники також не змогли нічого вдіяти без відповідного дозволу. Згодом решітку, яка заважала тваринам опинитися на свободі, зрізали інструментами самі місцеві. Тепер зоозахисники хочуть написати заяву на сантехніка за жорстоке поводження з тваринами і погрози. Я додам, останніми днями синоптики фіксували в Одесі морози та мінусову температуру. Наразі вона піднялася до плюс 4, проте й досі залишається небезпечною. Страждають від холоду не тільки люди, але й пухнасті мешканці міста. Коти та собаки навіть у плюсову температуру можуть отримати переохолодження. Крім того, зимою безхатнім тваринам стає важче шукати собі їжу. Дуже страшний, іменно з похолоданням, це голод. Відсутствие достатнього кількості корму, либо повне відсутствие, тим більше, особенно губительно в холода, потому что гуманитарные животные тратят очень много энергии на обогрев собственного тела, и чем холоднее наружный воздух, чем сильнее мороз, тем больше требуется энергии, соответственно, тем больше требуется корма.